В результаті вуличних зіткнень із російськими диверсійними групами у Києві отримали поранення 35 осіб. Серед них двоє дітей. Про це написав столичний очільник Віталій Кличко. Ніч у столиці була напруженою. Далі в нашому сюжеті. Ворожа канонада у столиці лунала майже цілу ніч. З настанням сутінок Росія вдарила по Києву з крилатих ракет. Більшість наше ПВО знищила, але одна потрапила у військову частину на Берестейці. Паралельно туди прорвалися диверсійні групи. Точилися кількагодинні бої, але наші військові атаки відбили, знищили ворога і техніку. Вздригнула і Троєщина, там Росія атакувала теж з неба, намагалася знищити ТЕЦ-6. Та всі спроби виявилися марними. Хоча російські війська навіть мали свого коригувальника вогню. Алло, пожалуйста, отзовітесь, хто то. Висоцького, вулиця Висоцького. Бульвар. Бульвар Висоцького. Був во дворі, тепер возле дороги. Коректують. Загалом же цієї ночі у більшості районах Києва тривали стрілецькі бої. Окрім автоматичної черги, можна було почути і кулемети. Кілька снарядів влучили і ось у цю адмінбудівлю неподалік зоопарку. На щастя, людей там не було, тож обійшлося без жертв. Загалом же нашим військовим довелося знешкодити чимало диверсійних груп. Щонайменше 36 людей поранено, з них двоє дітей. Як виглядають диверсійні групи, озброєні, в цивільній формі, говорять російською. Тому, якщо бачите підозрілих людей, повідомляйте про охоронців. Також будьте пильними, знищуйте мітки, які ворог розставив в столиці для наведення вогню. Тиша над Києвом настала вранці, та тривала вона зовсім недовго. Отже, після важкої ночі Росія знову вдалася до артилерійських атак. Буквально о 8 ранку вони вдарили по житлових кварталах. Як ми бачимо, буквально кілька поверхів зруйновано. Зруйновано кілька квартир. Ось сам момент потрапляння ракети у 24-поверховий будинок. Вона влучає у квартиру на 19-му поверху. Знищує одразу три поверхи. Хоча поряд тут жодного стратегічного об'єкту немає. Хіба що за кілька десятків метрів пологовий будинок. Отже, зараз рятувальники намагаються протягнути шланги, аби загасити пожежу. Рятувальна операція розгортається за лічені хвилини. Периметр одразу перекривають силовики з будинку, евакуюють 80 людей. За попередніми даними, постраждало щонайменше шестеро мешканців. В залі нам удалось спастись, ми були на кухні, повезло, прямое попадання в квартиру, в зал. У жени со старшим сломані ноги, відкриті переломи, младшого увели спасателі куди-то, я його зараз розіскую. Нині будинок у аварійному стані, його конструкції можуть будь-якої миті розсипатися. Також російське військо завдало удару і неподалік аеропорту Київ. Інфраструктура не пошкоджена. Олег Корнієнко, Факти ICTV. Ворог зазнає шалених втрат. Над Васильковом вночі сили протиповітряної оборони збили Іл-76 з ворожим десантом. Пізніше ще один Іл було збито в районі Білої церкви. Головнокомандувач Збройних сил написав: «То наша помста». Наші сили ППО збили Іл-76 з ворожим десантом в районі Василькова. Це помста за Луганськ 2014-го. Смерть ворогам! Нагадаю, Іл-76 із українськими десантниками збили вагнерівці з ракетної установки 14 червня 2014 року неподалік Луганська. На борту було 40 наших десантників із 25-ї окремої Дніпропетровської повітряно-десантної бригади та 9 членів екіпажу. Усі загинули, і це була наша перша, найбільша втрата від початку війни на Донбасі. Київ та ключові міста навколо столиці контролює українська влада. Окупанти хотіли заблокувати центр України і поставити тут своїх маріонеток, як у Донецьку. Ми вистояли. Задум окупантів зломлений, заявив у своєму зверненні президент України Володимир Зеленський. Глава держави закликав кожного українця, якщо можете зупиняти і знищувати окупантів, робіть це. Також президент нагородив званням Героя України Віталія Скакуна, сапера 35-ї окремої бригади морської піхоти, посмертно. Ціною власного життя він підірвав міст. На наших вулицях, у небі Києва, у Василькові, у Вишгороді, навіть у навколишніх
полях тривала справжня битва за Київ. Ворог застосував проти нас усе – ракети, винищувачі, безпілотники, артилерію, бронетехніку, диверсантів, десант. Окупанти б'ють по житловим кварталам, в тому числі з реактивної артилерії. Намагаються зруйнувати енергетичні об'єкти. У них дуже підла тактика. Зруйновані ракетами та артилерією житлові будинки – це остаточний аргумент для світу, щоб разом з нами зупинити окупаційне нашестя. У Харкові комендантська година тепер діятиме з 18 до 6. Протягом цього часу не можна виходити на вулиці. Детальніше про ситуацію в місті розпитаємо Марію Малевську. Вона з нами наживо. Машо, вітаю. Чи вдається Харкову відбивати атаки окупантів? Просто вітаю. Ну от буквально 3 хвилини тому знову почалися гучні вибухи. Не знаю, чи чутно зараз лунають сирени у Харкові, але Харків міцно тримає оборону. Лише за вчорашній день, лише тут, на Харківщині, ворог втратив понад 100 одиниць техніки, сотні загиблих. Учора загарбникам навіть вдалося зайти в місто, але ворожі танки були знищені вже на міських магістралях. Атаку було відбито, і після невеличкого нічного тиша близько 6 ранку ми прокинулися від звуків градів, а вже о 7.20 пролунала повітряна тривога. І у військово-цивільній адміністрації повідомляють, що протягом дня очікуємо масованого обстрілу з артилерії та літаків і просять людей лишатися в укриттях. Під обстріл напередодні потрапила обласна дитяча лікарня. Дітей встигли завести до підвалів, там ніхто не постраждав. І поряд із нею обласний центр служби крові, куди містяни останніми днями приїжджають здавати кров. Там поранень зазнали 3 донорів і 1 загинув. Мужчина погибший був возле входу центрального в центр. Там теж осколочне ранення, але фатальне. К сожалению, ми нічого не змогли зробити. Незважаючи на обстріли, сьогодні о 8 ранку центр крові відновив роботу. Все обладнання перенесли в підвал, який тепер слугує і сховищем від обстрілів, і центром крові. Медики працюють вже кілька діб без сну у фактично військово-польових умовах. Це ми розвернули таку донаційну залу, в якій у нас 4-5 кресел. Раніше ми працювали на 15 кресел, зараз на 5, тому трошки повільніше працюємо. Але з чітким дотриманням технологічного процесу. Я це вчора не могла здати кров, я тут ночувала. Почався обстріл, всіх опустили в бомбоубіжище і вчора не брали вже. А сьогодні ми переночували, от з утра оформилися, здаю. Ну, хоч якась допомога. Загалом за 2 доби протистояння на Харківщині вже постраждало понад 80 людей і 11 загинуло. Це 7 цивільних та 4 військових. Також тутешні урядники попереджають про те, що в місті вже діють диверсійно-розвідувальні групи противника. Вони пересуваються групами від 2 до 5 осіб. Ось така інформація на цю годину. Оресте. Марія, дякую, що в ці складні години, хвилини інформуєш нас. Це була Марія Малевська з останніми новинами з Харкова. Столичний метрополітен повністю зупинив перевезення і працює винятково як укриття. Киян просять залишатися вдома або в укриттях, окрім тих, хто працює на підприємствах критичної інфраструктури. Крім того, не перетинати мости через Дніпро. Диверсійні групи російських окупантів постійно працюють та роблять спроби висадки на лівому березі міста Києва. Відтак, українські військові та правоохоронці охороняють усі переправи, що об'єднують лівий та правий берег, і будуть відкривати вогонь на ураження по тих, хто намагатиметься перетнути мости в напрямку правого берега. Військові, поліція, Нацгвардія, тероборона, добробати захищають наше місто. Ми облаштовуємо блокпости в столиці, тому пересування містом буде обмежено і ускладнено. Всі об'єкти критичної інфраструктури працюють. Громадський транспорт їздить в кількості достатньо для перевезення працівників критичної інфраструктури нашого міста. Працює метро, окрім Боровської лінії. Але станції доступні для укриття людей.
Як виглядають диверсійні групи, озброєні, в цивільній формі, говорять російською. Тому, якщо бачите підозрілих людей, повідомляйте про охоронців. Також будьте пильними, знищити мітки, які ворог розставив в столиці для наведення вогню, буде складно, але ми повинні вистояти. З нами армія, з нами тероборона, з нами справедливість. Крім того, мешканців усіх областей країни закликають бути пильними. Від ранку у різних місцях Київської, Житомирської, Черкаської з областей з гелікоптерів висаджуються групи російських диверсантів, які перевдягаються у форму Збройних сил України та просуваються у бік Києва. Максимально їх дезінформуйте. Також безліч ворожих агентів зараз атакують групи з оперативною інформацією у WhatsApp, Viber, Telegram, Facebook. Вони розпитують, як дістатися до столиці, просять підвести. РНБО наголошує, не вказуйте маршрутів і не розповідайте, де є ще вільні дороги. З останнього в столиці вогнеборці загасили пожежу на складах та гаражах у Солом'янському районі. Приміщення зайнялися внаслідок влучання снаряду. Дві людини загинули. У Києві на вулиці Кондратюка територіальна оборона міста затримала групу російських диверсантів. Їх було троє. У них забрали документи та мобільні телефони. А ось так мирні жителі боролися з диверсійною групою на околиці столиці. Кияни влаштували жорсткий прийом окупантам. Техніка, яка йшла на прорив, потрапила під шквал коктейлів. Усі танки знешкоджено. Живих росіян взято в полон. Понад 3,5 тисячі російських окупантів загинули станом на ранок 26 лютого. Про це повідомляють сухопутні війська Збройних сил України. Аби повернути їхні тіла на батьківщину, Україна звернулася до Червоного Хреста. Ми просимо, щоб Міжнародний Червоний Хрест допоміг вивести тіла російських солдатів до Російської Федерації. Це тисячі тіл окупантів. Це гуманітарна потреба. І ми просимо зробити так, щоб тіла російських окупантів покинули територію України і поїхали до Російської Федерації. У Російській Федерації мають знати, скільки таких тіл і скільки окупантів сьогодні лежить на українській землі. Червоний Хрест, зробіть все від вас залежне, щоб вирішити цю гуманітарну проблему. Ми ще раз звертаємось до росіян. Зробіть так, щоб тіл ваших синів, ваших чоловіків було менше. В інший спосіб їх будуть тисячі. Окрім живої сили, окупанти втратили 14 літаків, 8 гелікоптерів, 102 танки, більш ніж півтисячі бойових броньованих машин, 15 гармат та один зенітно-ракетний комплекс «Бук». На жаль, маємо втрати і серед українців. За інформацією МОЗу, внаслідок військової агресії РФ загинули 198 наших громадян. Серед них троє дітей. Більше тисячі українців поранені, з них 33 дитини. Одеса вночі здригалась від вибухів. Окупанти обстрілювали місто з Чорного моря. Українське військо дало відсіч, ворог відступив. Влучали снаряди і по мирних селах. У Дніпрі були виявлені ворожі мітки, залишені для коригування вогню. У лікарні доправляють поранених. Подробиці далі в сюжеті. Одесу вночі російські війська обстріляли з Чорного моря. Почали наступ із прибережної зони. Втім, наша протиповітряна оборона змогла дати ворогу відсіч. Ракети! Також, за офіційною інформацією, ворожий безпілотник влучив у ферму у селі Петродолинське, що за 30 кілометрів від міста. Люди не постраждали. Військові звітують, ситуація в Одесі та в області контрольована. Наші бійці дають відсіч окупантам. Вночі в передмісті Одеси українські засоби протиповітряної оборони збили ворожий безпілотний літальний апарат. Також на підльоті до Чорноморська був збитий ворожий дрон, який здійснював атаку на корабель морської охорони Державної прикордонної служби України Григорій Куропятніков. Наразі корабель продовжує нести службу в Чорному морі. Місцеві урядники вкотре закликають людей пильнувати підозрілих осіб. То можуть бути замасковані диверсанти. Про мітки, які вони лишають на дорогах, деревах та дахах, повідомляти правоохоронцям.
У Дніпрі та області ситуація залишається контрольованою. Нині у середмісті ми стали свідками того, як поліцейські та нацгвардійці оглядають транспортні засоби. За потреби навіть обшукують водіїв та пасажирів. Люди реагують на те нормально. Також у Дніпрі та Кривому Розі затримали кілька людей, які наносили спецмітки, що потрібні для наведення ворожих ракет та авіацій. Одну таку мітку було виявлено біля аеропорту Дніпра. Всі позначки оперативно відпрацьовуються і знищуються. Прохання до всіх громадян. Якщо ви зафіксували такі відмітки у вигляді намальованих фарбових хрестів або GPS-маячків, негайно накрити їх чимось, засипати землею. Прошу це робити особисто. Цієї ночі у регіоні, зокрема Дніпрі та Кривому Розі, під час комендантської години вимикали вуличне освітлення. Це було у тестовому режимі, бо надійшла інформація про можливу повітряну атаку на південний міст через Дніпро. І також до лікарень обласного центру привезли нових поранених військових. Для порятунку наших бійців є все необхідне. Ми продовжуємо відслідковувати усю найважливішу інформацію.